червня в ефірі телеканалу «ІНТБ новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Яким цей день був для міста та області, знають наші кореспонденти. Про головні події розкажуть за кілька секунд у випуску. Попри сутички під міською радою, сесія відбулася. На Зборівщині не можуть знайти порозуміння через ставок. У Тернополі відбувся конкурс на кращий вишитий одяг випускників. Сесія Тернопільської міської ради таки почалася. Кілька разів засідання переносили, оскільки під стінами міської ради збиралось чимало людей. А от в сесійній залі кворуму не було сьогодні, вкотре не обійшлось без сутичок. Проте необхідна для голосування кількість депутатів у сесійній залі таки зареєструвалась. Таким був ранок 2 червня під стінами Тернопільської міської ради і третя спроба почати 15-ту сесію. Цього разу засідання таки відбулось із мінімальною кількістю необхідних для цього депутатів у сесійній залі. 22 чоловіка в залі, сесія повноцінна. За результатом роботи в 15-й сесії беруть участь 22 депутати. 15-ту сесію Тернопільської міської ради оголошую відкритою. Спочатку взялися за голосування по додаткових питаннях. За півгодини роботи депутати проголосували за майже 10 пунктів і оголосили перерву, бо в сесійній залі стало на одного депутата менше. За деякий час кворум відновився і роботу продовжили. Відтак підтримали звернення до президента України та Верховної Ради про ринок електроенергії щодо недопущення підвищення цін та звернення про заборону продажу землі. Наша фракція підтримує даний проект рішення. Він обумовлений тим, ми розуміємо право людини на розпорядження своєю власністю, земля перебуває у приватній власності, але враховуючи соціально-економічну ситуацію, в якій перебуває наша країна, враховуючи довіру людей, жителів України до діючої влади, ми вважаємо, що не на часі приймати рішення. Наша партія вважає, що покупцем землі сільськогосподарського призначення може бути тільки держава. Також розглянули прохання міського голови Львова щодо прийняття львівського сміття. Оскільки по даному питанню є ряд запитань у депутатів, пропоную взяти до уваги рішення, яке прийняла свою чергу Тернопільська обласна рада. По аналогічному питанню обласна рада прийняла рішення не приймати будь-якого рішення, поки мер Львова Андрій Садовий на сесії обласної ради не переконає в необхідності приймати це сміття. Враховуючи побажання тернопільських депутатів, є пропозиція нам проголосувати за рішення наступного змісту. Рішення про відмову або прийняті сміття прийняти після присутності на сесії міської ради міського голови або заступників міського голови міста Львова. Рішення підтримали у вищезазначеній формі. Першочергово із порядку денного винесли на голосування питання, які стосуються бюджету. Серед іншого прийняли рішення про фінансування водної арени та затвердили програму «Турбота», а також прийняли зміни до оновлення містобудівної документації та комплексної програми здоров'я. Зупинились на 19-му питанні порядку денного, оскільки кворуму знову не було. Після оголошеної перерви зібратись в достатній для засідання кількості депутатам вже не вдалось. Стосовно змін до бюджету, хочу наголосити дуже принципово, що це рішення було прийнято сьогодні, тому що ми не втратимо даремно літній період. Якби це рішення було не прийнято, залишилось би без ремонтів тернопільські школи, тернопільські садочки і цілий ряд інших інфраструктурних об'єктів. За рахунок перевиконання міського бюджету і розподілу невикористаних коштів у 2016 році на фінансування всіх галузей міста Тернополя додатково виділено понад 51 мільйон гривень. Після закінчення сесії з-під стін міської ради і активісти, і правоохоронці розходитись не поспішали. Не були в сесійній залі представники партій БПП «Солідарність» та «Самопоміч» і частина представників інших фракцій. Причина в тому, що трьох депутатів, яких раніше виключили з партії «Свобода» – Івана Сороколіта, Ігоря Турського та Романа Навроцького – на засідання сесії не пускають, оскільки вимагають від них складення мандатів. Проте вони з цим не згідні і підтримку знайшли у деяких своїх колег. Ми сьогодні мирно прийшли на сесію міської ради. Перед нами стояв кордон свободівців привозних, перед ними стояла поліція, яка забезпечувала те, щоб не було сутички. І ми не змогли пройти в сесійну залу. Ми, власне, написали відповідну заяву до правоохоронних органів, звернулись про перешкоджання депутатській діяльності. Сподіваюся, що правоохоронні органи, згідно законодавства, проведуть розслідування і винні особи будуть покарані. Коли відбудеться наступне засідання 15-ї сесії Тернопільської міської ради, наразі невідомо. Мешканці Сонячного масиву отримали новенький спортивний майданчик. Його облаштували на вулиці Купчинського, 1. Окрім універсального спортивного майданчика для занять різними видами спорту, встановили там і вуличні тренажери.
Спортивний майданчик із штучним покриттям для дітей та вуличні тренажери і турніки для старших тепер мають просто у власному дворі мешканці кількох багатоповерхівок на вулиці Купчинського. Урочисте відкриття та спортивне свято відбулося в Міжнародний день захисту дітей. Довго не чекаючи, дітлахи перерізали стрічку і взялися випробовувати подарунок. Крутий! Супер! Та, дуже сильно! Дуже! Будемо тут грати, займатися, розважатися. Все можна робити. Футбол, пригати, бігати. Тивні швидкі. Баскетбол. Баскетбол, футбол. Можна займатися спортом, стати сильнішим, качком стати. Хочу стати футболістом, наприклад. Ух ти, на кого хочеш бути схожим? На воротаря. На Нойером. А я на Неймара. Якщо а я на українську Месі. На питання, що хотіли б мати ще у дворі, відповідають. 3D-кінотеатр. Бізнес-школа. Я хочу стати прибутковою людиною. Що ж до майданчика, то це вже другий такий відкритий в цьому році в нашому місті. Обійшовся він орієнтовно в 1 600 000 гривень. Раніше тут був майданчик ще багато років тому, залишилась територія, яка була в непридатному стані, було ще мало звернень від мешканців, тому що тут багато живе людей, багато квартирних будинків, і логічно тут цей майданчик відновити. Тому зробили новий майданчик, який зроблений з одної секції, це для всіх ігрових видів спорту, а інша секція – це свої тренажери для заняття своїм видом спорту. Також спортивні майданчики з'являться на Новому Світі та на Дружбі біля двох тернопільських шкіл, а саме 2-ї та 16-ї. Ставок у Зборівському районі став предметом суперечок. У сільській раді села Городище переконані, орендар не має права здійснювати там діяльність. Підприємець же стверджує протилежне. Подробиці далі. Це Зборівський район, село Городище. Ставок, який тут знаходиться, опинився у центрі суперечки. Зі слів сільського голови, в 2002-му громада не заперечувала проти його передачі в оренду підприємцю. Були складені відповідні договори, втім у сільській раді переконані. Вони не дійсні, адже не пройшли державної реєстрації. Те, що підприємець не має права здійснювати там діяльність, запевняє Руслан Кошулінський, підтверджує і низка документів. Зокрема, відповідь з Міністерства аграрної політики і продовольства України. В даному листі хочу процитувати. Інформація про укладання договору оренди землі між фізичною особою Богдан Богдан письмовій формі на час підготовки відповіді відсутня. Право оренди за договором не зареєстровано. Це один документ, на який ми спираємося. 25 січня набрало рішення суду 2017 року господарського, де чітко вказано, що на території Городищенської сільської ради ставки не перебувають в оренді. Зверталися, стверджує Руслан Кошулінський, і в управління Держгеокадастру. Була проведена перевірка, де чітко вказано, що державна реєстрація відсутня, і договори вважаються неукладеними, а зараз це кваліфікується як самозахоплення земельної ділянки. Хочеться сказати, що відділом Держгеокадастру був даний припис, і сума збитків сільської ради коштів становить 458 тисяч. Це приблизно два бюджети села Городище. Натомість, скаржаться в селі, підприємець продовжує діяльність і на території ставка збирає кошти за право рибалити. З 2002 року він платив приблизно 80 гривень в місяць і 70 гривень в місяць за 26 гектарів. Він платив таку суму. На даний момент підприємець-бігун, який користується даною земельною ділянкою, сплачує 160 гривень в місяць. Ще раз повторяю, що будь-яка технічна документація, нормативно-грошова оцінка відсутня. Це в нас є докази з Держгеокадастру Зборівського, Держгеокадастру Тернопільської області. Ну і подали, щоб засвідчити це Міністерство аграрної політики. Нас не влаштовує орендар тому, чого став, сітки розставляє, рибу ловлять тіхаря, за село нічого не дбає, в сільську раду податки мізерні платить. Та як ми з того ставу нічого не маємо взагалі. Він своє встановив, що в суботу можна ловити тільки до 6 вечора. І все, і в неділю до 6 вечора. То от таке яке його право того до 6 вечора, от де машина стоїть. Все. Що хочу, то і роблю. То що то має бути? От так. Він як то? Приїхав до мене, коли захотів, тоді і той. Нема права ні вийти, ні вудки нас закинути, нічого. 10 травня, продовжує Руслан Кошулінський, набуло чинності рішення суду, в якому йде мова про те, що гідроспоруди є власністю сільської ради. Відтак, 4 червня мають намір провести громадські слухання щодо передачі їх в оренду і запрошують охочих підприємців взяти в них участь. Сам же підприємець запевняє, право здійснювати діяльність у нього є. Голова сільської ради до ставка нічого не має, договір мене з району.
Ставок знаходиться за межами села. Був суд по розірванню договору по воді і по землі. Ми в Києві господарському суді виграли суди, суди не розірвали договору. Тоді ще був не голова сільської ради, потім він став головою сільської ради, подав на другий раз суд господарський. 25 січня був суд і суд відмовив йому позов. Усі потрібні документи, стверджує Богдан Бігун, має, крім державної реєстрації. Я не можу зареєструвати державної реєстрації, тому що мені голова сільської ради цей состав не дає мені гідроспорудів. І без гідроспоруди зареєструвати практично неможливо. А він їх навіть на баланс не брав. А зараз тільки він, так мені доповіли, що він взяв їх на баланс тих 2 неділі назад. Не знаю, як там буде розглядатися, але я думаю, що він мені їх не віддасть, хіба тільки через суд. Інформацію щодо обмежень для місцевих мешканців підприємець коментує так. Обмежень нема ніяких, є місце по карті. У мене є карта підписана головою сільської ради, ще там до нього. У нас согласовано підписана карта, де мають купатися люди, де мають пити корови воду. Плата сільських не береться, плата береться в чужих. У нас призначена спортивна рибалка, мега. Не ловлю рибою, не торгуємо. Приїжджають люди з Тернополя, ну звідки хто хоче, стає, є виділені місця і ловлять рибу. Є місця спеціально безплатні виділені, остальні місця всі оплачуються. Став, запевняє Богдан Бігун, зарибнює і сплачує за оренду більше, ніж 160 гривень. Сума в місяць тільки за земельну ділянку ми платимо 170 гривень, так податково нам просто діляє. 170 гривень за земельну ділянку, 180 гривень квартал за воду і 50 гривень за місяць за воду спецкористування. Тобто 3 плати є. За інформацією, ми звернулися в управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Там нам розповіли, відповідно до наявних у них документів, Став перебуває в оренді. Договори на оренду земельної ділянки, договори на оренду водного об'єкта були укладені ще у 2002 році. Терміном на 25 років. Крім цього, на сьогодні існує діючий дозвіл на спитове водокористування до вересня 2017 року. Цей став знаходиться у межах Серецького гідрологічного заказника загального державного значення і всі обов'язки щодо охорони і дотримання режиму території цього ж заказника згідно з оформленим охоронним зобов'язанням покладені на даного приватного підприємця. За роз'ясненнями ми також звернулися в Головне управління Держгеокадастру в Тернопільській області. Там надати коментарі нам пообіцяли наступного тижня. Факультет економіки та менеджменту Тернопільського національного технічного університету вчора відзначав день народження. З нагоди свята студенти та викладачі ділилися своїми враженнями та побажаннями з нашими кореспондентами. Факультет економіки та менеджменту в Тернопільському національному технічному університеті цьогоріч святкує свій перший день народження. Перша економічна спеціальність менеджменту та маркетингу відкрили на факультеті у 1995 році. І це практично 22 роки вже є існування економічного блоку технічного університету. Після вшанування пам'яті Степана Стефорака, який, будучи студентом 3-го курсу ТНТУ, загинув у зоні проведення АТО, та вшанування пам'яті усіх героїв, які віддали своє життя за Україну, розпочали урочистості. Ну, в нас сьогодні свято особливе, воно, можливо, не традиційне, тому що це ідея студентів, Students Awards, тобто нагороди, номінації, вручення Оскарів. І викладачі, і студенти факультету розповідають, мають чим пишатися. На кожній кафедрі, на кожній спеціальності студенти, які навчаються, беруть участь у різних наукових проєктах. У нас є студенти, які мають стипендії імені президента. Вони брали участь у студентських олімпіадах по Україні. Я рада, задоволена. Мені подобається рівень навчання, мені подобається якість викладання і ставлення викладачів до студентів, підхід у роботі їхній. Хочу побажати, звісно, щоб факультет не зупинявся у своєму розвитку, щоб кожного року це явище ставало все масштабніше і цікавіше, щоб заохочувати студентів. В рамках святкового заходу нагороджували найкращих студентів та колективи кафедр. Наш факультет має великі плани, великі перспективи. У нас дуже добре налагоджена міжнародна діяльність.
зокрема з багатьма вузами інших держав, щоб дати можливість студентам отримати подвійні дипломи. Досягнення факультету – це є результат зусиль всієї команди факультету та підтримки структурних підрозділів університету. Нам є чим гордитися, поза як високий рівень освітньої підготовки наших студентів дозволяють їм бути конкурентноздатними і затребуваними на ринку праці. До речі, відзначали День факультету в рамках урочистих заходів, присвячених 57-й річниці зі створення Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя. Гордість Тернополя. 13-річна школярка Владислава Боцян цього року здобула низку перемог на міжнародних конкурсах у Польщі. Із дівчинкою, яка вміє перемагати, поспілкувалися наші кореспонденти. Знайомтеся, це учениця 5-ї школи Владислава Боцян. Їй лише 13, однак за її спиною участь у низці конкурсів, в тому числі і міжнародних. В школі Владислава вивчає англійську і німецьку, а опанувати польську їй допомагає бабуся. У квітні цього року дівчинка взяла участь у літературному конкурсі, який відбувся у польському місті Люблін і був присвячений 700-літтю надання йому магдебурзького права. Треба було написати легенду. Про їхню місцевість. Я написала легенду, яка називається «Легенда о першому видавці легенд з Любліна». Легенда про першого видавця, легенда оповідань з Любліна. І здобула перше місце. Я хотіла спробувати свої сили. Чи мені вдасться щось там здобути, чи я зможу. Спробувала. Ще два перших місця Владислава здобула у травні. Спочатку у місті Новий Сонч, теж у Польщі. На мультимедійний конкурс школярка підготувала короткометражний фільм про військового льотчика Станіслава Скальського. Він 5 років проживав на території Тернопільської області в місті Збаражі. І до цього часу не було жодних документів, вони знали, що він проживав, але не було знайдено. Ми віднайшли у нашому архіві документи, де безпосередньо згадується 5 тих років, де він проживав. Інший міжнародний літературний конкурс імені Ванди Хотомської, який відбувся у місті Слупськ. Тоді Владислава написала легенду про слупських лелек. У Слупську вийшла збірка всіх творів тих дітей, котрі є лауреатами цього конкурсу. І вони видали таку пам'ятну збірочку, де є і праця, і моєї дочки. Владислава Боцян написала польською мовою. Ми ще чекаємо також, що із Любляна нам надішлю збірочку. Мати запевняє, здобутками своєї доньки пишається. Гордістю дівчинка є і для свого міста, адже сприяє формуванню позитивного іміджу і Тернополя, і України. Переконані в місцевому осередку блоку Петра Порошенка «Солідарність». Найперші ініціативи фракції блоку Петра Порошенка в Тернопільській міській раді, власне, були скеровані на те, щоб створити умови, які би надавали максимальне сприяння у розвитку здібностей учнівської молоді. Саме тому ми ініціювали запровадження іменних стипендій Тернопільської міської ради в різних галузях знань. І коли до нас звернулася мама Владислави, ми довго не роздумували, а знайшли небайдужих людей, які підтримали і організували їм кошти на поїздку, власне, по Республіці Польща. Зі слів Володимира Міська, він має намір напрацювати проект, який дав би можливість обдарованим дітям їздити на такі конкурси за кошти з місцевого бюджету. В Тернополі відбувся конкурс на кращий вишитий одяг. Участь у ньому взяли 20 цьогорічних випускників, як хлопці, так і дівчата. Вони демонстрували свої вбрання перед оргкомітетом, який обрав 8 кращих у 4 номінаціях. Деталі у сюжеті. Краща – чоловіча вишита сорочка, коктейльне плаття, вечірня сукня та кращий – автентичний костюм. 4 номінації, у яких журі визначило кращих. У конкурсі на кращий вишитий одяг змагалися 20 цьогорічних випускників. Хлопці і дівчата дефілювали перед оргкомітетом, який і визначив згодом, хто ж став кращим і у якій саме номінації. Конкурс відбувається, починаючи з 2008 року, щорічно, це вже традиція. І випускниці беруть участь, вишивають, долучаються мами, бабусі, працюють і дизайнери. Це наш національний костюм. Я думаю собі, що ми повинні вчити, виховувати патріотів. Кожен з них знає, що це національний костюм, треба гордитися. А коли ще передана енергетика мами чи бабусі, це плаття чи цей костюм має бути особливий.
В особливому для себе національному строю прийшла і випускниця третьої школи Катерина Адамик. Дівчина розповідає, сорочка і запаска, які вона продемонструвала, є сімейною реліквією. Адже вишивала їх прабабуся випускниці. Колись цей костюм вдягала і бабуся Каті, потім мама. Тепер така честь випала і їй самій. Додає, вироби ручної роботи, у яких вона вбрана, в сумі важать 20 кілограмів. Я вже як четверта жінка, яка носить цей вишиваний костюм. Бабуся вишивала, прабабуся вишивала на домотканій тканині бісером, тобто все це розшито повністю ручна робота, розшити бісером. Я вважаю, що ця вишиванка надзвичайно гарна, ну, мені вона дуже подобається, тому я думаю, що іншим також вона дуже сподобається. У цьому костюмі дівчина планує отримувати свій атестат, а от на сам випускний бал вдягне вечірню сукню, яку, до слова, вже придбала. Для іншої випускниці тієї школи, Соломії Висоцької, вишиванка, яку дівчина представила на конкурсі, також є не менш особливою. Вишивала блузу за 2 місяці мама дівчини. І хоч у гардеробі випускниці вишитих виробів є вдосталь, цей все ж став її улюбленим. Чому я вибрала цю вишиванку? Тому що вона представляє мене, мій настрій, квіти, які я люблю. Також перед тим я ще мала одну вишиванку з соняшником. Однак вона мене трошки темнила. Вона мені не так дуже підходила. А ця вона якраз біла, трошки висвітлює. Проте я її вже одягала на останній дзвоник і тут хочу її показати. Надіюся, суддям сподобається. Ну, а щодо випускної сукні, то і на ній, зізнається дівчина, зображені вишивані мотиви. Переможців конкурсу оголосять 24 червня на центральному стадіоні міста під час вручення медалей. Вони отримають в нагороду 1000 гривень. Такою була п'ятниця, 2-го дня літа. Бажаю вам легких та сонячних вихідних. А ми зустрінемося наступного тижня незмінно на телеканалі НТБ.